10:00 триває приготування їжі. На кухні працюють 5 людей. Місця небагато, але справа важлива. Сьогодні в центрі Миколаєва працює фудтрак. Він був розроблений фондом спеціально для тих місць, де люди потребують більше їжі. Ну, наразі це вибрано було місце саме Миколаїв, тому що тут є проблеми з харчуванням, проблеми з водою. Готову їжу перевіряють на смак, потім її фасують та розвозять по двох локаціях. Праця спільна, говорить представник однієї з громадських організацій міста. Ми надаємо допомогу десь до 500 обідів кожного дня, це тут і на Лягіна 11. Також ми надаємо обіди дому престарілих, потім і лікарням, інфекційній лікарні обласній і переселенцям. І у нас складає більше 1000 обідів кожного дня для наших мирних миколаївців. Черга вишуковується задовго до привозу їжі. Вчора мені попався обід, рожки з котлетою, або відбивна, або котлета була, але дуже все вкусно. Я беру тут кожен день. Фудтрак стоїть в центрі міста. Локації розвозу особливо не розголошують, але понад 2000 людей знають, де вони. На одну з них о 12:00, на іншу через 2 години. Костін приїхав з Іспанії, обслуговує 2 генератори, забезпечує водою та в цілому мобільну кухню. Польова – слово для чоловіка невідоме. Проте під обстріли приїхати не злякався. Yeah, I leave my work in Spain when I see in the TV what's happening in Ukraine. My work here is drive this food truck. I'm the engineer about everything inside, all the equipment new. All the equipment it's installed in Poland. Вже працюють тиждень і до кінця війни, каже Костін. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.